Сучасний та затишний. У старих Кодаках зводять перший у селі дитячий садок. Його будують за сучасними технологіями. У середині будівлі облаштують затишні кімнати для 4 груп, а ще велику залу для занять фізкультурою та музикою. Подбають і про комфорт дітей з інвалідністю. Для них облаштують пандуси, окремі санвузли та ліфт-підйомник. Як проходить будівництво – далі в сюжеті. Завершення будівництва чекають з нетерпінням. У старих Кодаках люди щодня з радістю спостерігають, як поступово виростає нова будівля. У селі за програмою «Велике будівництво» зводять перший дитячий садок. Місцеві розповідають, на його появу чекали не одне десятиліття. Бо зараз возять малечу до дошкільних установ у військовому містечку або на житло-масивах Тополя й Перемога. Остро стоїть питання з садиком, тому що неудобно добиратися до ближайшого саду. Все утром едут на работу, и как бы детки маленькие в маршрутке, это вообще неудобно. Поэтому мы очень ждем открытия сада. Нині у розпалі внутрішні роботи. На першому поверсі шпаклюють стіни, укладають лінолеум, монтують стелю. Там будуть кімнати для 2 груп, кабінет лікаря, харчоблок і пральня. Практично все зробили і на другому поверсі. Підрядникам залишилося зробити стелю у коридорі та вдруге пофарбувати стіни. Готова й велика зала для занять фізкультурою та музикою. Підрядники обшили стелю спеціальним гіпсокартоном для кращої акустики. Дитячий заклад, мені здається, обійшов усі сподівання і надії всіх, тому що він досить суперовий. Дуже багато сюди вкладено душі. І я просто в захопленні. Дитсадок «Перелинка» зроблять також доступним для дітей з інвалідністю. Для цього тут передбачили пандуси, окремі санвузли на обох поверхах та ліфт. Зазначимо, це поки єдиний заклад в області, що матиме такий підйомник. Дуже приємно, що малеча буде ходити до нового сучасного дошкільного закладу, в якому будуть і затишні групи, активні ігри, і красива вулична зона. Зараз тривають роботи на подвір'ї. Там вже уклали асфальт, на черзі монтаж спортивного та ігрового майданчиків. Після відкриття до дитсадка ходитимуть 80 місцевих дітлахів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».